Вогоустрій у мікрорайонах. На вулиці Івана Павла II, 12, капітально відремонтували міжбудинковий проїзд. Також там виклали бурківкою тротуари. Мешканці пригадують, раніше на дорозі були глибокі ями, тому радіють, що тепер мають затишний і зручний двір. Враження похвальне. Я думаю, що зроблено для народу, для людей це дуже похвально. І народ буде відповідно відноситись до того, чим більше порядку, чим більше, як то кажуть, чистіше, то й народ відноситься, і люди до того, щоб воно було чистіше. До цього була дорога, можна сказати так, японська, а то яма, то канава. Підрядники кажуть, левову частку робіт вже виконали, залишилося навести порядок. Залишилось нам поприбирати, підняти підняття люків. Плануємо в термін до одного тижня закінчити. За словами міського голови Руслана Марцінківа, впорядкувати двір вдалося передусім завдяки активності ОСББ. Ми минулого року завершили в бруківці Івана Павла II 9, а тут Івана Павла II 12. Тут гарне ОСББ, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, тому, користуючись нагодою, хочу звернутися до франківців, створюйте ОСББ і двори будуть гарні, тому що там, де є ОСББ, там є порядок. Найближчим часом розпочнуться також ремонтні роботи на вулиці Івана Павла II, 17-19. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.